Микитинці готуються до відзначення 505-ї річниці з часу першої письмової згадки про село. Саме тому тут активно взялися за господарку. Проклали водогін, каналізаційні мережі, вуличне освітлення та найбільше горді тут за ремонт доріг. За останні роки микитинці суттєво змінилися, говорить сільський голова Михайло Сіщук. Проклали водогін, каналізаційні мережі, вуличне освітлення. Створені Майдан героїв Євромайдану та Майдан борців за волю України. Є пам'ятники Степанові Бандері та Лесі Українці. І навіть облаштовують фонтан у центрі села. Утім, найбільше гордості – за ремонт доріг. Лише у цьому році новим асфальтом вистелено майже кілометр на одній з головних вулиць – Зарічній. В цьому році більша половина бюджету села, передбачена депутатами на ремонт доріг, поточний ремонт, на капітальний ремонт. Зокрема, ми маємо велику допомогу з боку депутата міської ради Романа Онуфрєєва, який посприяв нам в тому, що були виділені кошти для ремонту дороги Зарічної, яка є одна із центральних доріг. Попередньо ми ще зробили дорогу вулиці Декабристів, також один із заїздів, крім того, вулиця Дзевінського також капітально відремонтована нашими силами. Важливо, аби місто рівномірно розвивалося у всіх його частинах, переконаний лідер міської свободи Руслан Марцінків. Саме тому нині активно ремонтуються дороги не лише в обласному центрі, а й у приміських селах. Саме з приходом Всеукраїнського об'єднання «Свобода» значно покращилась робота щодо ремонту доріг. Ну, зокрема, хотів би сказати, що тепер щороку ремонтується близько 20 кілометрів доріг і не тільки в центральній частині міста, а й в мікрорайонах нашого міста, а також приміських селах. Село Микитинці є одне з найбільших сіл, які входять в Івано-Франківську громаду, тому особлива увага сьогодні до приміських сіл. Схожі роботи відбуваються також в Угорниках та Крихівцях.